Вже не перший раз виходять дружно працювати пліч-о-пліч працівники міськвиконкому разом із спеціалістами, які також працюють у стінах будинку Конотопської міської ради. Сьогодні, за ініціативою Артема Семеніхіна, до технічних споруд для військової техніки, що розташовані поблизу приватного підприємства «Корунд-С», із робочим інвентарем та інструментами, сокирами, пилками, граблями, мотокосами, бензопилами та іншим, на імпровізований чистий четвер з'явилось до сотні охочих привести в належний стан територію, що прилягає до боксів. Рубались та пилялись чагарники, загрібалась суха трава, все це грузили на трактори з причепами. Погодьтесь, добра, приємна та корисна справа, яка може бути гарним прикладом усім нам. Днями до міста Конотоп прибула 58-ма окрема мотопіхотна бригада. Міська влада всебічно сприяє її належному розміщенню. В суботу, що минула, була організована толока на території військового містечка номер 4, де розміщується зараз військова техніка. До толоки долучились як міський голова, так і його заступники, керівники всіх відділів, управління та спеціалісти. Також, крім того, що ми проводили толоку, ще освітлено повністю військове містечко номер 4, вуличне освітлення, відновлене водопостачання. Також на території військового містечка номер 14 відновлене освітлення, водопостачання. Колишнє 8-е училище також, як територія освітлена, так і вулиця Тургенєва повністю освітлення. Освітлена, ліхтарі замінені на нові енергозберігаючі. Також силами працівників житлово-експлуатаційних підприємств територія за 8-м училищем була розчищена від сухостою, від парослів.